Шановні друзі, я вас вітаю. Традиційно ці порі на телеканалі ЕКО-ТВ ми розпочинаємо нашу передачу від першої особи. Для вас, як і завжди, з задоволенням працює ведучий Сергій Дейко. У нас, принагідно нагадаю, три гості, три блоки. І ми обговорюємо ті теми, які на часі. Це політика, економіка, це те все, що нас стосується безпосередньо. Це ті резонансні теми і заяви, які щодня стають нашим з вами інформаційно-аналітичним надбанням. І, відверто кажучи, деякі є такі інформаційні повідомлення, які, ну, не те, що турбують і бентежать, вони трохи лякають, навіть так би сказати. І от щоб, знаєте, як кажуть, даремно не лякатися, або зайвий раз не бути, як кажуть, дуже безпечними, ми і резонансні певні теми обов'язково обговоримо з гостями нашої програми. Є вайбер, є телефон прямого ефіру, номери ви будете бачити на своїх екранах. Будь ласка, пишіть свої тези, свої запитання, долучайтеся вже безпосередньо до нашого спілкування і, одним словом, беріть активну участь і будемо разом. Отже, Антон Малеєв, політичний аналітик, соціолог, є нашим першим гостем. Пане Антоне, я натисну вам руку, щиро дякую, що завітали. Прошу, будь ласка. Так от, знаєте, пане Антоне, я вам скажу так, коли ми з вами, в тому числі, обговорювали оцю ситуацію, знаєте, хтось істерія писав, хтось писав навпаки, треба уважніше подекуди до тих чи інших заяв, тих чи інших перспектив, як кажуть, ставитися, то я от помітив от сьогоднішній день, вчорашній день, оці заяви з боку Кремля, оці от трактовки, оці деякі викладки вже з боку Ради національної безпеки і оборони України, там, що, наприклад, скупчення російських військ, да, 122 тисячі перебувають у радіусі 200 кілометрів, і ще 143 тисячі, то просто російською мовою написано, на відстані 400 кілометрів. Ну, вибачте, 122 тисячі, 143 тисячі – це серйозна штука. І я вам скажу, що ж, власне, хотів сказати. Що спілкуюсь з деякими людьми, так там ажіотаж такий, що вже ледь не речі збирають. От тут треба розуміти, наскільки це все загрозливо. Прошу, будь ласка. Ну, якщо керівництво держави втече в перші дні можливої потенційної військової агресії з боку Російської Федерації, це, звичайно, буде дуже і дуже прикро. Однак я не думаю, що саме військове керівництво, бойові командири у зв'язку з цим складуть руки і не будуть нічого робити. У нас, слава Богу, відбулася Революція Гідності, яка продемонструвала, що український народ здатен до самоорганізації, коли немає де-факто і де-юре ніякого керівництва. І я думаю, що в такому випадку просто те вище керівництво, яке залишиться, збереться докупи, вибере атамана і піде розробляти і виконувати подальшу стратегію оборони країни. Я пам'ятаю, знаєте, 10 років тому, навіть більше, 15 десь років тому, коли були там свого часу там підписані різні там договори, або я в Ялті був свого часу, коли Кучма, а тоді президент, підписував договір про єдиний економічний простір. І так воно все, знаєте, виглядало. Були тоді ще розмови, мовляв, от Росія ж може там, ну, з причини того ж таки НАТО, або там, коли Чорноморському флоту казали, давайте вже там в 7-му році збирайтесь, бо 18-го маєте вже і не бути в Криму. Тоді розмови йшли, що, мовляв, може бути така якась агресивна поведінка з боку Кремля. Так я вам скажу, пане Антоне, що ніхто і близько не вірив, що Росія може отак от анексувати, наприклад, територію нашу, да, спонсорувати або курувати там оцими всіми, як їх там називати, да? В окремих регіонах Донбасу, Донецької, Луганської області. Навіщо Путіну оце? Він розуміє, як ви думаєте, що люди на дахи залізуть і будуть камінням кидати. Бо українці така нація, коли стосується їх щось безпосередньо, і ще не просто їх безпосередньо, а там помешкань, території, діляночок, свого, так би мовити, да? То тут просто, ви правильно сказали, передбачити цих людей неможливо. Треба, ну, мотивація Путіна, в принципі, це одна з найбільших зараз дискусій, що їм рухає. І всі схиляються там більш-менш до двох варіантів, що перший варіант суто там економічно-політичний вплив Російської Федерації на світовий світопорядок, і за рахунок цього втримувати внутрішню ситуацію. Так. А другий, більш ризикований, що Путін бачає себе новим імператором Російської імперії або там
новим фюрером, угу. який має зібрати російські землі, угу. які Росія вважає своїми ісконними докупи, і знову утворити там СССР 2.0, умовно кажучи. Угу. Якщо ще в першому варіанті ми якось змогли б достукатися до прагматизму Путіна і просто продемонструвати, що ти бачиш, до яких втрат тебе в самого дійде, просто фізично. Так, так. І їх завдамо не тільки ми, але й всі союзники, до яких ми зможемо достукатися, починаючи там з Великобританії і Сполучених Штатів Америки, то в другому випадку, я думаю, що навіть це вже не буде ніяким аргументом. Бо який аргумент може бути в такій історичній місії? Mm. Тут або вдалося, або в ній. Да? Mm. Дивлюсь, знову ж таки, заголовок. Сприятимуть Мінському процесу. Сполучені Штати Америки не увійдуть до нормандського формату. Скажіть, а все ж таки позиція, от ви правильно сказали, ну, ми їх звикли називати партнерами нашими, да? Стратегічними партнерами. Та ж таки Британія, ті ж таки Сполучені Штати Америки. Меморандум вони ж підписували, ну там, правда, ще й Російська Федерація була стороною, боком, так би мовити, на цьому меморандуму. Але з огляду на те, що ніби ми ж вас розуміємо, але от тут дуже заходити в ці глибини, не дуже нам воно теж якби і потрібно. То тут партнерство от в якому ракурсі? Тобто ми вам допоможемо фінансово, а чи допоможуть фінансово? Чи там зброєю допоможуть? Так не всі одностайно ставляться до того, щоб надавати Україні якусь зброю. Якщо і зброю надавати, теж питання яку. Я розумію, Апачі – це круті гелікоптери, але пілот на Апачі вчиться 5 років, щоб ним керувати. Тобто це теж не з вулиці людина має прийти, сісти, як отой Бук. До речі, там справа ж не закінчена, навпаки, там йде повною ходою. Ну от колись я пам'ятаю в соціальних мережах щось там, да хтось там підійшов, там Бук, там Боїнг летить, на кнопочку там натиснув, да, і щось воно там полетіло. Значить, фахівці виставляють отаке, отакий от, там кнопок, знаєте, мільйон. Ну і таке запитання в соціальних мережах. А ну, підкажіть, що ж тут натиснути, щоб запустити? Тобто там треба знати матеріал. Не просто запустити. Та не те, що запустити, там треба все це знати. Там отакий от, там кнопок отак от. Да. Так от і на якому рівні вони партнери? Тобто ми вам партнери тоді, коли що? Тоді, коли ми не дуже наражаємося на якусь свою там власну небезпеку? Чи все ж таки ми партнери, які готові з вами бути до кінця в разі чого? От як воно це все виглядає, на вашу думку? Є два аспекти. Так, так. Перший аспект – це територіальна безпека України від військової агресії Російської Федерації, яка була завжди всі ці 7 років, вона з нами насправді була присутня поруч. Так. І щороку в Росії була чергове загострення. Просто інколи ми адекватно реагували, інколи не дуже адекватно, як цієї весною реагували. Та й зараз не дуже адекватно керівництво країни реагує на те, що відбувається. Однак це лише в уявленні всього Заходу локальний конфлікт. І на цьому локальному конфлікті весь цивілізований світ, безумовно, на стороні України. Так. І там зброю, яку ніяку дамо, і там фінансування на те, щоб ви закупили цю зброю, ну, так, там, так, так, так. кредити умовні, там і тренерів вийшли, як треба забезпечимо прикриття в небі, бо Апачі – це, звісно, штука цікава. Ну, це я так, просто як приклад. Да. Але там підняти з Румунії з 5 десятків безпілотників, які сюди долетять за годину, і просто закриють тут небо намертво від будь-якого винищувача російського – це теж. І це причому виконується умова, що жодного солдату тут немає. Так, просто безпілотник. Солдату і не буде, правда? Да, солдату і не буде, просто безпілотник прилетить, ну, і все розбомбить. Так. Це одна історія. Однак Росія тиждень назад замахнулася на дещо більше. Вона захотіла відновити, так би мовити, Ялтинську конференцію 45-го року і перерозподілити наново світ, яким вона вбачає його потрібним самій Російській Федерації. Угу. І Путін чітко ж озвучив, що його цікавить не тільки Україна, а друзі, давайте забирайте зброю з країн Балтики, і бажано з Польщі теж всі геть. І там. І ми вже там, як да, будемо далі, сідаємо, далі подивимося да, на ситуацію. Далі сідаємо, розмовляємо, угу. як ми ділимо цей світ. І угу. причому це саме умови до цивілізованого світу, а не якась пропозиція хоча б до перемовин. Що давайте ви нам одне, а ми вам щось взамін. Ну, як в цивілізованому світі робиться. Ну, робить. Так, так. Цікаво, звичайно, цікаво. Готовність США до переговорів з Путіним – перший крок до катастрофи. Так деякі заголовки звучать з точки зору, як деякі аналітики і політики коментують, так би мовити, прагнення от, Сполучених Штатів Америки. Я знаю
те, що я чув від дипломатів, що війна завжди є останнім засобом дипломатії, так би мовити. Тобто спочатку треба все використати на дипломатичному, так би мовити, рівні, а вже далі, ну, якщо не виходить, то в мене два запитання. Не виходить, це що значить? Значить, не до кінця використовуючи, неможливо добитися тих чи інших кроків і успіхів дипломатичним шляхом. А США на своєму рівні, я навіть не знаю, наскільки результативними можуть бути розмови, тим більше, що вже одна ж розмова якби вже була, може бути і друга, і третя. З точки зору результативності теж цікаво зрозуміти. Ну, насправді війна – це ще один з методів дипломатії. Це, на жаль, почалося з моменту, коли закінчилася Друга світова війна. Ну, так. Як тільки Сполучені Штати і СРСР, мабуть, в першу чергу СРСР, перетворили війну на ще один метод дипломатії. Угу. Просто це дипломатія не між тими, ким ведеться напряму війна, а між там великими країнами, які вирішують долю світу. Оскільки розуміють, що відкрита війна там, умовно, на той момент між СРСР і Сполученими Штатами неодмінно привела б до поразки одного з суб'єктів, а відтак і до зникнення світу як такового, якого б його знали на той момент. Однак в нашому випадку навіть до війни не доходить. Я думаю, що якщо і розпочнеться там військове вторгнення, умовно кажучи, в Україну, і нам доведеться відражати його, то Путін не називе це війною. Він називе це як завгодно, аж до того, що це я надавав команди, в мене генерали взмутувались, до того, що буде шукати будь-які методи там пояснення, що ні, там чергове Харківська там ДНР утворилося, чергове там Одеська ДНР, я змушений їм допомагати. Однак прямо назвати, що я тут розпочинаю війну на континенті, і друзі, йдіть всі, будь ласка, за двері, а я пішов стріляти, ну такого не буде в принципі. Угу. Я, готуючись до сьогоднішньої передачі, ще в день побачив інформацію, не буду відповідати на 100% за достовірність в якому сенсі, бо журналісти, вони ж по-різному можуть подати, той чи інший заголовок, він же має виглядати яскраво, а суть то може бути трошки і в інший бік. Але щось така квінтесенція того, що я побачив, що, мовляв, ініціатива така розглядається щодо трансплантації органів після смерті людини без згоди, зрозуміло, цієї людини, бо яка ж там може бути згода, але і родичів. Тобто така була фішка, що, можливо, якщо така ініціатива буде запроваджена, а ініціатори є такі вже, да? Комітет профільний там парламенту, то, вибачте на слові, в нас нещасних випадків може побільшати, тому що, а хто ж його знає. А люди деякі, які чекають на трансплантацію, вони роками можуть чекати і не дочекатися. То тут теж, знаєте, питання. От про це, те, що я почитав сьогодні, кажуть якось поки мало. А от заяву, наприклад, і давайте відверто скажемо, голова Верховної Ради України, якщо правда він так сказав, саме так, як подали, Росія може завдати ядерного удару по Україні, я тебе розумію, чому такий кипіш. Це пан Стефанчук? Пан Стефанчук. Сьогодні? Ну, так, іде інформація. Пан Стефанчук, дві крапки. Я ж кажу, я ж не можу відповідати, бо я ж особисто від пана Стефанчука це не чув. Але Росія може завдати. Ні, може завдати. Може завдати, може не завдати. Тут, знаєте, могу копати, могу не копати. Але коли йде отака, така риторика лунає, то я тепер розумію, чому люди так дуже-дуже напружені, причому екстремально, я б сказав. Використання ядерної зброї в даному випадку не буде в принципі, бо це не, як би це не відбувалося, в принципі, це не ідеологічна війна, де твоє основне завдання – це ліквідувати ворога будь-якою ціною. Ось, Друга світова війна була чисто ідеологічною війною, де нацистська Німеччина прагнула ліквідувати, в принципі, в будь-який інший демократичний світ. Так. І захопити його собі, відповідно, союзники з однієї сторони російська СРСР, з іншої сторони намагалися ліквідувати Німеччину, бо не треба нам таких гравців за столом. Те, що відбувається зараз, це боротьба за ресурси. Так. Ядерна зброя знищить будь-який ресурс в принципі. Це так. Ну, тобто кинути ядерну бомбу на Київ і далі, з чим ти зіткнешся. З одного боку тут ніхто ніде, ну, тобто вся цінність зникне, а з іншої сторони весь цивілізований світ прийме однозначне рішення, що цього шкідливого терориста треба ліквідовувати разом з усією Російською Федерацією. Ну, тобто це не коштує та овчинка виділки. Ну, це логічно, так. Тому ядерна зброя – це завжди був механізм стримування і механізм останнього дня. Що ще, якщо ви йдете в ва-банк, то я йду в ва-банк, мені нічого, власне, нічого втрачати. Вже, так. А якщо йде мова про просту експансію і спробу створити собі декілька колоній, бо ну там з Білорусі легко створити колонію під боком, і ніхто не сильно не
втручається. А ось з України важко, бо вона пручається, і треба використовувати війська. Дивіться, давайте трошки проаналізуємо. От ви згадали зараз Білорусь і Україну. Дивіться, з огляду на специфіку взагалі президента Білорусі, його, ну, грубо кажучи, ставлення і позиції, і вона яка така позиція, знаєте, від ситуації залежить. То він готовий там в Мінську і каву підносити, і чай, аби домовилися, то він говорить про те, що все, ми з українцями ледь не пліч-опліч, потім починаються розмови щодо Криму, що він не такий же і український, на думку президента Білорусі, потім ні, ми тут ледь не демократія, вже ж бачите, не називають мене там останнім диктатором Європи. Тобто Лукашенко отаке о, розумієте, тобто там якось... Хто його знає? Ну, насправді ні. А українці, бачите, щодо президента України чинного, там вже як тільки його не називали, вже що тільки йому там не таврували, якими тільки словами, да? Що вже не те, що з ним розмовляти нема про що, а навіть його і не видно там, з ким розмовляти. Але тут більше мова йде про українців як народ, як націю. Тобто там, бачите, головну скрипку грає все ж таки президент, хоча є опозиційні сили, але в якому вони стані, ми знаємо, да? В Білорусі. От. А тут більше акцент все ж таки на народ. Бо народ і влада в Україні, я без всякого до влади, це от, погодьтесь, дві, як кажуть, різні речі, як в Одесі кажуть. От у нас завжди так було, що народ – це народ, а влада – це влада. А в Білорусі виходить так, є президент, є влада. Я свого часу спілкувався з депутатами білоруського парламенту. Таке враження, що, знаєте, як під копірку говорять. При всій до них повазі. Була тут у нас сесія Організації з питань безпеки і співробітництва в Європі. І приїздили. Да. То так ніби, от, знаєте, як з одним поспілкувався, так і з іншим. То різниці немає взагалі. Риторика таке, як по-писаному. Да? От вам там влада. Народ і не видно, і не чути. А в нас тут народ на першій лінії. То з нами не так воно все буде. А вони це розуміють, що народ і влада наша, це не те, що там от вони про Зеленського щось наговорили, аби наговорити, а значить і всі ми такі. Зеленського там своя доля і свій шлях широкий. У нас же ж... Крім того, треба розуміти, трошки своя, що, правда? Що у нас влада змінюється, а Білорусі да. Влада вже ніколи не зміниться, от в принципі. От чому так Лукашенко себе поводить, все ж таки, на вашу думку? От така в нього якась дуже, я б не сказав би, не гнучка позиція, вона якась дуже в нього дивна. Після того, що відбулося рік назад, то все закономірно, як він себе поводить. Рік назад йому довелося, він вимушений був просити допомоги в Путіна. Умова Путіна, я думаю, що була проста, що керівники всіх твоїх силових служб – це відтепер он ті довірені мої обличчя. І ці довірені обличчя, у разі, якщо доведеться ставити там якусь примусову команду, то вони радше її виконують від Путіна, ніж від пана Лукашенка. А відтак і сам пан Лукашенко – це вже номінальний президент в своїй номінальній країні, і анексія Білорусі як такої відбулася. Далі це лише оформлення там, того, що відбувається. Десь політичних, там, економічних, там, він ще може туди-сюди бігати, хитатися, але політична позиція може в нього вже цілком, геополітична визначена. Воювати? Воювати. Ні, Путін сказав не воювати. Ну, завтра ми не воюємо, але якщо Путін скаже, що ми воюємо, що Крим російський? Крим російський. Пане Антоне, ну, можливо, от як ви думаєте, можливо, Кремль, з огляду на оцей приклад з Лукашенком, при тому всього, яка взагалі фігура сам Лукашенко, ну, має просто, як кажуть, рвати і мітати, да? Бути на своєму стояти, з огляду на його, ну, якби, все, стрижень там, все, а виходить по-іншому. Може, вони під такими лекалами і Україну розглядають? Вони подивилися, ну, уявіть, грубо кажучи, давайте так, просто як люди рівно віддалені, да, від ситуації. От поставте Лукашенка і поставте Зеленського. Ну, ви ж розумієте, різні, ну, я кажу, рівно віддалені, якщо не знати деталі. Лукашенко, да, там Зеленський. Може, вони так і розглядають і Зеленського? Ні. І Україну розглядають, що, мовляв, ми в барані рог їх тут скрутимо, і вони будуть так само нас сприймати і білий господин, як і Білорусь це робить, дуже в обличчі влади. Вони, ну, в особі дуже влади. Прекрасно розуміють, що Україна – це окрема демократична країна, і яка дуже складна. Президент тут це явище тимчасове. Тобто один прийшов, пішов, другий пішов, прийшов. І там, крім Кучми, прецедентів, що хтось залишився на другий термін, та й не було. Не було, так. І навряд чи найближчим часом насправді буде.
З парламентом та сама історія, ніхто навічно там не затримується, навіть це ті, так, хто там сиділи по 8 каденцій, як виявилося, на 9 вже не потрапили, бо їх просто випадково вибила нова хвиля. І чіткої центру, з яким домовлятися, в принципі, немає. Однак, з іншої сторони, в них є постійна слабкість і уявлення, що будь-яка демократія – це лише технологія. І цю технологію можна хакнути, точнісінько, так само, як хакери хакають будь-який сайт. І вони постійно це намагаються зробити. Від ідеї того, що Майдан можна штучно зробити, як ефір Революції Гідності, до ідеї того, що ми зараз поставимо свою маріонетку при владі, вона все, що нам треба, зробить, не дивлячись ні на що. Однак вони не розуміють, що це не працює. Ну, просто фізично це неможливо зробити. Так. Навіть в такій напіврозваленій демократичними інституціями країні, як ми. Ну так, ви праві. Давайте трошки ми і про внутрішню якби ситуацію, тому що я розумію прекрасно, що на цю тему можна говорити і аналізувати. Вічно. Вічно. Чому? Тому що дуже багато є таких речей, які просто ну достеменно невідомі, до кінця невідомі. Тому гіпотез, знаєте, як кажуть, може бути сотні, а істина вона одна, а істину ніхто не знає, тому що не наближені ми з вами, на превеликий жаль, до тих всіх рівнів, щоб ми чітко знали, ага, тут це було сказано, і саме так було сказано, а тут про це було подумано, і саме так, а не там сьогодні скажуть одне, а завтра скажуть, що це трошки щось не так ми зрозуміли. Що навколо п'ятого президента? От дивіться, я так скажу. Люди. Люди навколо і шостого президента, і четвертого, очевидно, і третього. Дивіться, яка штука. Якщо вже ти йдеш до кінця, то вали вже до кінця. Просто рубай, як кажуть, лупай, да, у скелю і лупи до кінця. Коли такі речі відбуваються, мовляв, а давайте там хлоп, тут Стамбул, тут зараз вже Польща, якийсь там форум, тобто десь в аеропорту вже президента зафіксували, кажуть, що він там десь за 50 хвилин квиток купив. Ні, з його фінансами можна купити за 5 хвилин, а можна його і не купувати з його можливостями. Можна зразу сісти на якийсь там чартерний і полетіти. А можна отак його зняти, цей літак просто. Як таксі ми голосуємо, да? І таке можна. При бажанні мається на увазі. Це фактаж, да? Ну, в смислі, це реалії. Але так от просто хоп, поїхати і що? І кажуть, що, ну, пишуть, що повернеться після Нового року, вже там очевидно, якось буде реагувати на це все. Не знаю. Ну, це ж удар по іміджу. Ну, давайте відверто скажемо. Я не думаю, що це удар по іміджу. Ну, ми можемо розглядати, що це удар по іміджу одразу всіх персон, або не удар по іміджу в принципі. Угу. Бо не до кінця зрозуміло, ну, тобто, для кого це мав би стати удар по іміджу. Ну, було заявлено на стадіоні, пам'ятаєте, я ваш вирок, да? Ні, удар по іміджу Зеленського, так, безумовно. Удар я по не думаю, що це удар по іміджу Зеленського. А Зеленський чого? Сказав на стадіоні, я ваш вирок. Да. Ну як ми можемо розуміти лексичне значення слова вирок? Ну вирок, значить вирок. Ну, як правило, перше, що напрошується, це якби суд, вирок суду, правда? Просто винний, питання невинний, в тому, винувати, що невинувати. Суди вже були. І не один суд вже був. І справ там лежить сотню вже, мабуть. Якщо людина говорить, я ваш вирок, то має теж йти по логіці до кінця, правда? Ну, або не говори. Ні, це якби ми мали справу з людиною, яка тверезо мислить і принаймні хоч трішечки в політиці розбирається. Угу. Ми постійно маємо справу з людиною, яка, на жаль, за 2,5 роки так і не вивчила, а тоді вже ну, 100% гарантії, якщо ще тоді якісь сумніви хоч в когось були, то навіть зараз там самі закончені оптимісти скажуть, що не було ніякого розуміння у Зеленського, що таке державне управління. Ну, так, немає повноважень президента брати і робити комусь або не робити вирок. Це є не його функції. В принципі, є така річ, як інститут. І так ось інститут президента – це не інститут генерального прокурора і не інститут судді, який має, в принципі, розглядати справу, і вже він там виносить вироки, не вироки. І то в залежності від справи, можливо, там суд присяжний навіть наш калічний може бути, і вже суд присяжних визначає винний, невинний, і там, а вирок вже виносить суддя. Ну, а вирок вже виносить суддя. Заради красного словця Зеленський, безумовно, це висловив. А те, чи задумався він, що, в принципі, воно так не працює, як він собі придумав в голові. І це уроком має стати не тільки для пана Зеленського, а, в принципі, для всіх людей і громадян, які за нього голосували, що воно так не робиться. Я от коли, знаєте, чую про деякі такі от пасажі, да, в бік там того чи іншого політика. Ми зараз не про політичне забарвлення, ми про роль, фігуру цього політика і його місце, так би мовити, на політичній мапі. Я собі просто уявляю, що якщо ти, наприклад,
навіть ти десь винний. Ну, а білих і пухнастих світ, як кажуть, не знає, да? А от особливо на тих посадах там не може бути людина просто апріорі білої пухнастої. То в тебе ж є такі можливості, в тебе ж є такий вплив. В тебе ж адвокати можуть бути такі, які просто порвуть всіх. Я просто, знаєте, от спілкувався нещодавно на своєму ютуб-каналі в передачі, яку я маю честь вести, особистість, з паном Баганцем. От уявіть, я кажу йому, ви були тричі заступником генерального прокурора, тричі. І от ви захищаєте пана Луценка. І от стоїть перед вами прокурор. А ви тричі були заступником генерального прокурора, а зараз ви адвокат. То я просто уявляю, з якими очима прокурор виходив на це засідання, бачучи вас як адвоката. Та я би не вийшов, кажу просто. Тому що ви б мене отак, як мавпа, як кажуть, газету. Ну він усміхається, що ніби дав зрозуміти, що він і зробив, в принципі, так, як мавпа газету. Тому що, розумієте, я до чого? Прокуратура в нас, ну яка в нас прокуратура? Які там люди працюють? Що, супердосвідчені? А адвокатами-то йдуть, ох! Там же ж мотивація на порядки, на десятки, я не знаю, порядків більше, ніж що там ті прокурори отримують. От і виходить. Так якщо людина так впевнена, що вона може принаймні подати себе з іншого боку, а не з того, який її накидають, так чого ж так тікати? Питання в іншому, що наскільки в публічному просторі було подано, ми ж з вами знову ж таки не можемо влізти. Теж правильно. А в публічному просторі було подано, що в пана Порошенка політичне турне, і перша зустріч – це не просто з кимось, а там з Вселенським патріархом. Вибачте, це не робиться. Алло, я завтра приїду. Це так не робиться. Це узгоджується як мінімум за місяць, за два, за три, якщо не за півроку. Теж логічно. А ось зірвати таке дуже легко. Це так. Це просто так. Взяти, там навіть під домашній арешт, забрати закордонний паспорт, під будь-яким приводом сказати «сіді». І чому цього це намагалися зробити, окрім того, що є велике бажання просто посадити пана Порошенка за будь-яким звинуваченням, щоб просто вийти і потім і сказати, я обіцяв, я зробив. Це цілком очевидно, якщо Володимир Зеленський ходить по всяким концертам, а Петро Порошенко зустрічається з там, першими обличчями світу, то хто в нас президент в країні? Почекайте, Петро Порошенко – народний депутат України. Він був президентом, а президентів екс в нас немає. У нас будь-хто був президентом, він є президент. Крім Януковича, давайте відверто скажемо, бо було рішення Верховної Ради України. Він вже не президент. Тобто його не можна. Він обіймав посаду президента з такого там, по такий. Але так, щоб його президент називати, не можна. Кравчука до цього часу, Кучму до цього часу, Порошенка до цього часу і Ющенка до цього часу називають люди пане президенте. Не екс, не переекс. На? Януковича не можна. Це юридична сторона медалі. Але, розумієте, але все ж таки людина є народним депутатом, людина була, обіймала посаду президента і є президентом, то зустрічається, да хай собі зустрічається. Просто я вам скажу відверто, теж якось виглядає дивно. Людина була президентом, не виграла вибори, другий тур, а зустрічається на такому рівні, ніби вона чинним президентом продовжує бути. Я розумію, там круто, очевидно. Але ж, ну треба ж розуміти, на якому ти... Ні, ну якщо в неї є можливість... То хай зустрічається. Інше питання, як це сприймається публіку. Він ж не може, там, щоб не псувати імідж Зеленського, вибачте, не зустрічатися з тими, з ким він хоче зустрічати і піднімати власний імідж. Хочеш бути багатим, будь ім. Ніхто тобі не забороняє. Хай Зеленський зустрічається з Вселенським патріархом, зустрічається з головою Європейської Ради, з президентом штатів. Так пану Зеленському хтось заважає? Ні вопрос. О, так йому ж ніхто не заважає. Тим більше, хтось заважає. Тим більше, хай домовляється і зустрічається. Дуже крутий був указ Зеленського. Це треба обговорити. І зараз ми поговоримо. Воно ніби здається, про що тут говорити? Завжди є про що поговорити. Лише президент, прем'єр і керівник Міністерства закордонних справ можуть робити заяви про зовнішню політику України. Указ Зеленського. Я, взагалі, в мене сумнівів не було, що саме так і має бути. А виходить, треба указ про цілого президента для того, щоб ми розуміли, що зовнішня політика – це не вийшов хтось на вулиці і каже, ми в Китаї. А той скаже, ні, ми в ПАР. А той скаже, ні, давайте ми в Малі. А той скаже, ні, давайте ми там в Аргентину. Це, вибачте на слові, державна лінія. І тому ці три фігури – це логічно. А в нас же хто завгодно. Сидить і ми повертаємося туди, ми повертаємося сюди. Ми потім аналізуємо тут з вами в тому числі. І думаємо, а пан Арестович, він що? При всьому, ну, повазі до нього, да? Він що там, на Китай нас розвертає? А може я не хочу? Як громадянин маю... Цілковите право не розвертатися взагалі нікуди. Да? Ну, логічно ж, правда? Звідки в нього такі установки розвертатися? Потім каже, ні-ні-ні, я не те мав на увазі.
Так в тому-то й проблема, що в нас сьогодні одні мають на увазі те, а завтра кажуть, ні, це не ми, і ми абсолютно не те мали на увазі. І от як суспільство може в такій інформаційній, так би мовити, калейдоскопі такому, да, жити? От скажіть, як? А з іншої сторони, як це співвідноситься з Конституцією, де записано, що у нас свобода слова? Та ні, я, ну, з іншого боку, так. Ну, там всі можуть робити заяви стосовно зовнішньополітичного курсу України. Ніхто цього на це не якось не заперечує. Будь-яка, ну, тобто будь-яка людина, яка має громадянство України. А скажіть, а в Польщі, наприклад, в тій же Польщі, чому кажу, бо з парламентарями спілкувався свого часу, і вони ж мені й говорили, в нас, каже, хто б не прийшов би до влади, в нас лінія йде генеральна, стратегічна, і вона незмінна. А що там не так люди вільні в висловлюванні своїх там політичних поглядів чи просто поглядів? Ні, тут чому ж там люди, коли вони стали членами НАТО спочатку, да, НАТО спочатку, а потім йшли до Європейського Союзу. Там не було жодної людини, коли я там, наприклад, бував і з місцевими спілкувався, і депутатами місцевими, і депутатами Сейму. Чому ж там не було такого, що одні туди, і інші на Китай? Там всі йшли в ЄС. Тут ми вернемося до нашої одвічної розмови у цій студії. Так. У людей була стратегія. І ця стратегія була затверджена на державному рівні. І хочете змінювати стратегію, вперед до парламенту вносите правки до стратегії, і конституційна більшість або затвердить, або не затвердить. Там ще Сенат. Сенат або затвердить, або не затвердить. Затвердить – супер, але всі її знають. Ні, думку ні в кону, якщо це державна лінія, і ми всі йдемо туди, ну то воно так зафіксовано, і ми йдемо туди. Хочете змінювати, агітуйте, але ось лінія. Парламентсько-президентська республіка. Потім давайте ми її трохи в президентську шарашимо. Ні, в нас вона потім поки парламентсько-президентська. Ні, вона та була. Воно і є, але ну, потім ні. Давайте все-таки суто парламентську зробимо, бо воно ж то так. Ні, давайте ми будемо нейтралітет. Люди ж якби за це, правда? Ні, який нейтралітет? А що ж ми без НАТО? Да? Давайте ми в НАТО, давайте ми закріпимо. Закріпили основи зовнішньої політики. Зеленський НАТО виконує. Виконуємо. Тут давай вже знову. Ні, там же ж всі все розуміли. Нам би нейтралітет, і тоді все було би добре. Поки ми так це стратегія? Це взагалі невідомо що. Ще раз. Стратегія має висловитись в документі. Відповідно до Європейського Союзу і НАТО треба віддати належне. Пан Зеленський, все його зовнішньополітичне відомство, виконує чесно те, що записано в Конституції. Всіма силами доступний їм метод. Метод, на жаль, їм доступний тільки один – вимагати в когось щось, а не виконувати обіцяне. Намагаються нас туди доставити. Ну, нам метод не подобається, але що робити? НАТО хоче цього? Це вже інше питання. Ні, так вони про це в курсі. Нас у Конституції не записано, що НАТО хоче нас прийняти. У нас записано, що Україна хоче приєднатися до НАТО. Це інші речі. Другий важливий аспект. Стратегія має оформлятися, крім Конституції, хоч в якісь документи. Ну, хоч, звичайно. Там, ну, звичайно. В парламентсько-президентській республіці, в парламентській, це коаліційна угода. І програма уряду, яка підкріплює цю коаліційну угоду конкретними кроками. Де коаліційна угода? Нема коаліційної угоди, і коаліції немає, є монобільшість. Знаєте, в чому штука? Я вже про коаліційну угоду взагалі мовчу. Тут я читаю інформацію, що там ніби вже слуги хочуть там розчинити в собі голос. Там ніяк не можуть визначити, хто ж є лідером і партії, і фракції. Ну, партії зрозуміло, кого фракції не зрозуміло. Ну, так, фракції не зрозуміло. От. То, знаєте, такий сербор. Я тут про програму діяльності уряду вже взагалі мовчу. Тобто, пишуть, обіцянки на 22-й рік. Що мають зробити члени Кабміну Шмигаля? А я навіть не знаю, що вони... Да, я навіть не знаю, на базі чого... От, розумієте, от, на базі чого вони обіцянки можуть давати на 22-й рік? На базі чого? На базі просто бажання свого, чи там... Ні, на базі бажання Володимира Зеленського. Як Труфальдіно. Я тут ходив, хотів побачити город. Да я от встав, да, подумав. От на базі свого бажання зробимо Україну, там, я не знаю, на такому-то місці, там, 10 місць ми вперед там рвонемо, да, чи там, я не знаю, за щастя народу ухвалимо законопроект. Тут цілком зрозуміло, на базі чого. Кабмін же є суб'єктом законодавчої ініціативи, да. За щастя народу законопроект запропонуємо в парламент. За щастя. Хто не підтримує законопроект за щастя народу? Всі? Слуга народу. Ні, підтримують. А як же не підтримати? Уявляєте, слуга народу не підтримує законопроект за щастя народу. Ну це ж нонсенс. Але ж фінансувати щастя народу, то треба ж фінанси для щастя. Ну, щастя коштує, очевидно, грошей. А якщо в них програми діяльності немає, то на базі чого вони
обіцянки будуть давати. На базі бажання Володимира Зеленського. І ці обіцянки Володимиру Зеленському, а не народу. І вже ні, тим паче не парламент. Ну це неправильно. Ну, безумовно, це неправильно, але таке життя, нам з цим жити ще 2 роки, і тільки через 2 роки в Україні з'явиться вікно, коли ми здатні це змінити, фізично змінити. Знаєте, ми то здатні не перший рік змінювати, але щось в мене... От, демократичний спосіб ми не здатні останні 2,5 роки я це в цій студії раз вже таке казав, зараз повторю вдруге. От якщо будуть вибори, і знову буде якась лажа, вибачте, на слові, я не маю нікого безпосередньо там конкретно. Бо зараз мені скажуть, що я там когось назвав, там обізвав. Ні. Лажа в якому плані, я маю на увазі? Що проходить певний час, і люди починають говорити, йолки, за кого ми ж проголосували? А кого ж ми обрали? А я за нього не голосував. А що ж це таке? А в мене питання, почекайте, та хто ж за них ж голосував, правда? В такій кількості люди прийшли. Так, а хто тоді куди дивився? Отуди і дивився, так? Да? Але треба розуміти, що на відміну від попередніх заяв, боже, да ми ж за них не голосували, там народ принаймні намагався політику обговорювати. Серйозні виклики, там хтось щось неправильно зробив. Неправильно в моральному чи там людському плані, а неправильно в політичному. Що там, можливо, ми в ЄС якось не так йдемо, бо ми не виконуємо ті умови, а тут, можливо, крадуть, а там, можливо, щось не так з реформами. А тут ж нас дебільшого обговорюють, що черговий депутат «Слуги народу» в черговому поліцейському просто нахамив, оббрехав, ще й порушив правила дорожнього руху. Вчинив морально, антиморально, антиетично, ще й, ну, тобто це ж не політика вже, це, вибачте, звичайне питання людської гідності. Вертаємося до того, з чого ми починали. Однак, я не думаю, що у нас тепер трапиться найближчими часами ситуація, коли до парламенту прийде монобільшість. Так. Ця задача майбутнього парламенту і українського народу зробити так, або там на рівні просто усвідомлення, або на рівні нормативних актів, щоб монобільшості ні в чиїх руках більше ніколи не було в принципі. Бо там, де відсутня дискусія, немає ні планів, взагалі нічого немає. Там є лише воля диктату того, хто все це очолює, і люди бідно живуть, і ніхто не розуміє, як воно і що воно відбувається. Я не можу зрозуміти, знаєте, коли на голосування закликають по 20 разів, приходьте, голосуйте. В чому сенс голосування, поняття немає. Як може бути таке, що той же закон про регламент, а це закон, якщо комітети отакі, так, як бюджетний, там, свобода слова, ну, зараз то пан Шуфрич там його очолює, єдина людина, яка підпадає під ці критерії, що представник опозиції має очолювати такі от комітети, які дійсно мають бути контрольні, грубо кажучи, щоб було паритет якийсь там, я не знаю, бо я ж прекрасно розумію, що і перший заступник голови комітету, і секретар комітету, і, очевидно, більшість членів, то вони належать точно не до ОПЗЖ, до якої належить пан Шуфрич. Так, а в чому проблема? Не можна так зробити хоча б, ну, хай вважають, що це був би непоганий експеримент, бо ми про це постійно говоримо. Зараз кажу, давайте до мажоритарки, ну, повертатися, тобто знову змішану систему робити. А чого ж відходили тоді від мажоритарки? Давайте вважати, що це був експеримент. Да, там всі політичні сили мають нести відповідальність, тільки політична партія, там ля-ля-ля та паля, як кажуть. Да? А тепер ми давайте повертатися. Я можу зробити висновок, що цей експеримент, ну, за великим рахунком, тоді не вдався, правда? Не якщо зараз збираються повертатися. Не можете. Чому? Бо, ну, те, що сказав пан Арахамія, вибачте, це брехня. Те, що відбувається на місцевих виборах, виборчі правила, і те, що відбувається на загальнонаціональному рівні, за виборчим правилом. Це дві різні історії. Одна справа на місцевому рівні, де природня мажоритарна система, де люди мають знати своїх місцевих депутатів, там, ладно, ще обласний рівень якось можемо обійти, там, партійні списки вставити. Однак місцевий – це міста, містечки, громади. Ну, так. Там природня мажоритарка. Що ви робите? Ви робите обов'язкові партійні структури. І ці партійні структури вимушені шукати, вибачте, не 450 людей, а, ну, за підрахунками там, за 10 тисяч. Звісно, що там випадкові люди будуть, яких ви ніколи в житті не бачили, бо вашій партії рік, вона народилася там рік назад і нічого не робила. Звідки таку кількість просто людей взяти? Звідки ви просто так їх візьмете? Да. А з іншої сторони, давайте чітко усвідомлювати. Парламентських виборів за цією системою не було. Ось не було, в принципі, не було. Все, що відбувалося до цього моменту, це переобрання по мажоритарним округам. Звідки пан Арахамія робить висновок, що на парламентських виборах це погано? Ваш експеримент просто ще не відбувся, ви йому не дали відбути. Я, знаєте, знову ж таки, щоб мені зараз не закинули, я всіх поважаю.
Ну так, своєрідно, знаєте. Але от коли людина потрапляє, наприклад, от була людина, грубо кажучи, чим там займалася, да? Там музику, очевидно, там любила, правда? Пан Рахамія, очевидно, ж любив вже музику, правда? Любить. Музика – це добре, правда? Це діджей був. Да, ну я не про це. Настрій – це якось. Темпо, ритм такий, да? От з'являється така людина, наприклад, у парламенті, і він очолює фракцію. Ми маємо дослухатися. Вау. Точка зору. Знаєте, коли б він продовжував любити музику без парламенту, ну, навіть я, наприклад, і не знав таку людину. Він такий є. Ну, не тому, що я може, в музиці не дуже, да? Ну, вік там, всі нюанси, знаєте. Я трошки інших слухаю. Да, там, Стінга, наприклад, да? Елтона Джона, наприклад. Да? Ну, таких от. Там. Паваротті слухаю, наприклад. Да? Там, Іглесіаса слухаю. Старшого мається назвати. Тобто, в мене там смаки, ну, я трошки, якби, інші. Да? Мозах слухаю, наприклад. Рок-опери. Ну, тобто, в мене своє, да? Я не знаю, що це за людина. Але тепер я маю його коменти, його, які, знаєте, дороговкази, сприймати, що це ледь не, знаєте, ледь не річище вже якоїсь там державної стратегії, державної тактики, там, що це завтра буде от саме так, як він там собі, може, вранці надумав. На якій базі я маю йому взагалі вірити і його сприймати? То скажіть, він мені хто? Рівень його який? Крім того, що він просто очолює фракцію. Ну, я чому йому маю вірити, от скажіть? Це не про нього особисто, так там половина таких. Чому я маю їм вірити? Чому я з таким досвідом політичного журналіста маю взагалі їх слухати? Скажіть мені. О, просто. От чому слухати, да. Маєте, я можу вам відповісти. Давайте. Ви можете їм хоч жодному не вірити з цих 450, з яких 11 немає. І президенту в тому числі. Однак ви маєте їх слухати не в плані виконувати все, що ні, вони ну, скажуть. Ні, ну це я розумію, що а просто розуміти. А в плані хоча так, б так. Чути, що вони кажуть. Ну, да, ну, так бо чую. Оці люди, на жаль, на даному етапі мають повноваження впливати на долю країни. І впливати дуже нетривіальним способом. Вводити закони, розглядати законопроекти, сперечатися або не сперечатися з Кабміном, звільняти його, не звільняти, перепризначати тих осіб по державним службам, якими вони хочуть. І таким чином вони впливають повсякденні на політику держави. І ми маємо розуміти, як вони хочуть впливати, аби в майбутньому просто цього не допустити. В це принципі. Трагедія просто. Пані ну, Третьякова, трагедія, до того, робить? Як стала, пані Третьякова, до того, як стала народним депутатом, він мені редактору не дасть зараз збрехати, він ходить. Вона була частенько на каналі, на якому я працював до того. І так вона як експерт приходила, і такі, я вам скажу, відверто розумні речі навіть і говорила. Тільки вона була на тому боці, як кажуть, медалі. Як тільки люди стають на цей бік медалі, починається такий треш, що просто навіть його сприймати нормально не можна. І знаєте, що мені очевидці кажуть? Коли от спілкуються з нею безпосередньо, вона ніби взагалі не розуміє, про що мова. Тобто людина, знаєте, як шори, да, от заточена на своє. А, в нас отак має бути. Звідки воно буде? Звідки ці гроші? Хто буде там накопичувати що? З яких, вибачте, каврижок, да? Не хвилює. Все, поніслась, от саме так. А розібратися в деталях, да, в глибину, а звідки, чи це буде взагалі працювати? А кого це цікавить? Так тому і живемо. Я правий хоч в чомусь? Ну, наполовину праві. Ну, це вже непогано, робота, да, в парламенті – це все-таки професійна діяльність. Угу. А ці люди потрапили на професійну діяльність, не будучи в цій професії, від слова «нікогда». Прекрасно! Це все одно, щоб ми сантехніком назначили музиканта. Можливо, він і бачив ті труби в якомусь виконанні в своїх інструментах. Однак він ж не знає, що таке водосточна труба, як з неї борсатися. Ну, одним словом, Ноктюрн би на стоки водосточних труб би не зіграв би, правда? І це ми завдячуємо, на жаль, великому рейтингу президента, в сліпій вірі народу, що у нас нові обличчя, які ніколи не були при владі, куховарки здатні правити державою і змінювати цю державу. Ну, от як і реалізація на практиці цього. Бо голосували не за Третьякову і навіть не за пана Арахамію, голосували за щасливу обіцянку президента, і зараз таких людей приведу, вони все змінять. Це так, це так. Хто ці люди, звідки ці люди, навіть не розглядав ніхто. Однак, от все, хайп, давайте перевибори парламенту, навіть не 3 місяці, щоб розбиратися, що це за народ, що це за люди, і звідки так, він так взявся, а місяць, щоб швиденько всіх зачистити. Ну, от, знаєте, і, на жаль, опозиція в цьому плані в 2019 році, йому, ну, точніше, тодішня влада дуже сильно підіграла, бо були всі механізми не допустити свавілля і не допустити позачергових виборів, а дотягнути хоча б до осені. Ну, так. Знаєте, як в народі кажуть, що поспіх, він хороший під час там певної історії, певного процесу. Тут поспіх, мені здається, зіграв не дуже, знаєте, як кажуть, щось позитивне в цьому плані. Тому
Будемо бачити, як воно ситуація буде розвиватися. Я тисну вам руку, щиро дякую, що приходите. З вами завжди цікаво. Антон Малеєв, політичний аналітик і соціолог, був нашим гостем, шановні друзі. Це «Від першої особи», мене звати Сергій Дейко, це телеканал «Еко-ТВ». Ми продовжимо.